На безоплатний квест, тобто пригодницьку екскурсію з Всесвітнього дня туризму, зареєструвався 21 учасник, підрахували журналісти Суспільного. Зокрема, студенти факультетів туризму та готельно-ресторанної справи Запорізького національного університету. Захід розпочався на площі Олександра Поляка. Тут запорізький гід та краєзнавець Роман Акбаш розповів про архітектуру міста кінця 40-х-55-х років минулого століття та поставив учасникам питання, пов'язані з вулицею 12 квітня. Я не знала, якою була назва вулиці 12 квітня до того періоду. Це для мене було нове. А взагалі я цікавлюсь екскурсіями, відвідую їх. У кожний період була своя краса. Це ж такі, як кажу, ворота нової частини міста, ось цієї частини міста, яка відбудовувалась чи насправді забудовувалась на місці села Вознесенівка вже після воєнні часи. Це дуже яскрава сторінка ось історії Запорізького містобудування. Архітектура, яка ось тут, вона така яскравий приклад ось цієї післявоєнної, тоді радянської архітектури, башти, ліпнина, такі вродливі балкончики, такі дуже гарні, якісь такі колони, ось мостовий перехід, да, над залізницею. Це теж яскравий приклад. Тут на кожному прикладі можна розповідати про ось цю післявоєнну архітектуру. Далі на учасників чекала романтична локація на бульварі Шевченка. Після знімальних днів молоді кіношники йшли на пляж, знайомилися, закохувалися. Всі, окрім Полі Рибнікова, цей актор грав Сашу Савченка. Бо в нього вже було одне єдине кохання на все життя. Після цього всі відвідали олімпійські та мистецькі об'єкти. Завершився захід у місці неформальних зустрічей. Колишньому кафе «Маленький Париж», популярному з 70-х по 90-ті роки минулого століття, що розташовувався у будинку номер 151 на проспекті Соборному. Розповіла про нього запорізька екскурсоводка Валентина Вінніченко. «Маленький Париж» назвали цю кав'ярню, мабуть, тому, що дуже-дуже тоді хотілося подорожувати. А Париж – це мрія. Я пам'ятаю цю кав'ярню з 70-х-80-х, бо це було престижно приїхати туди і випити чашечку або філіжаночку, як зараз кажуть, кави. Взагалі ми ходили на каву, бо каву там робили на піскі. І це було так таїнственно. Нам цікаво дізнатися про своє місто, якісь цікавинки, секрети, про які ми можемо потім розповісти на міжнародних конференціях, можливо, щоб більше пишатися своїм містом, також знати, де ми живемо. Завершилася квест-екскурсія у туристичному інформаційному центрі, де відбулося нагородження учасників та переможців. А також місцевих екскурсоводів привітали зі святом. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.